Розпочинаємо другий відділ нашого концерту. У другому відділі прозвучать твори для скрипки з фортепіано за участі лауреатів міжнародних конкурсів Тетяни Павлічук та Кирила Шарапова. Кирило Шарапов народився 1982 року в Києві. Музичну освіту здобув, навчаючись у Київській середній спеціальній школі імені Миколи Лисенка, а потім у Національній музичній академії України імені Петра Чайковського. Кирило Шарапов – відомий український скрипаль, вихованець Київської скрипкової школи, заснованої Богдасаром Которовичем. Концертно-виконавську діяльність розпочав у період навчання як соліст та як учасник камерних ансамблів. Ще під час навчання у школі на замовлення Національної радіокомпанії України здійснив ряд фондових записів творів класичної та сучасної музики. Концертна діяльність Кирила Шарапова позначена високим професійно-артистичним рівнем, знанням специфіки скрипкового мистецтва та розмаїттям репертуару. У 1995 році стає дипломантом міжнародного конкурсу скрипалів Богдасара Которовича «Україна». У 1996 році – дипломант міжнародного конкурсу скрипалів «Юнацькі ансамблеї мистецтв Росія». А у 1999 році – дипломант міжнародного конкурсу скрипалів у клостер «Шонталь». Німеччина. Лауреат численних престижних фестивалів і конкурсів, володар премій та міжнародних призів. Виконавському стилю Кирила Шарапова притаманне природне відчуття жанру і стилю музичного твору та винятково віртуозна техніка. З 2003 року виступає як постійний учасник струнного квартету «Колегіум» – перша скрипка. З 2006 року виконує партію першої скрипки в камерному оркестрі «Київ» Національного будинку органної та камерної музики України. А з 2008 року – соліст державного камерного ансамблю «Київські солісти». З метою постійного самовдосконалення неодноразово брав майстер-класи у провідних скрипалів світу. Запрошуємо на сцену лауреатів міжнародних конкурсів Тетяну Павлічук та Кирила Шарапова. Жан-Морі Леклер, соната номер 3. Thank you.
Дякую.